буде чіклувати, а сміття зникати. Вжух, вжух, сміття зникнус. Опа-па, сміття не зникає. Є різні люди, ті, які смітять, а ті, які прибирають. І Марта, і тато вирішили займатися плогінгом. Плогінг – це бігати, нагинатися і збирати сміття. Це і покращувати своє здоров'я, і природи. Починаємо! Ось такі гарні ялиночки, під ними можна зустріти дуже багато різних цікавих, потрібних речей. Якісь капці, якісь пляшки, коробки, чіпси, флінти, шманки, барабанки. Як правило, це все пластик, який гниє кількасот років. Отож, ялинки вже давно, напевно, що будуть зрубані чи висохлі, а пластик залишиться. Але ми поможемо йому розкладатися в якомусь іншому місці, тобто на якомусь великому смітнику. Значить, ми будемо збирати зараз пластик до пластику, папір до паперу, скло до скла і викидати то в спеціальні контейнери, яких франківську мало, але все ж таки щось таке сортувальне є. Поїхали! Хоп! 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 Кульочок не треба? Не треба! Ще один кульочок не треба? А якийсь папірчик? Не треба. А корочок з-під якогось пляшкового пива? Не потрібно? Не потрібно. Я думаю, і ялинка цього не треба. А тут у нас цілий скарб, пластикова пляшка. Так як вона велика, ми її сплющимо, зробимо її меншою і також її викинемо у смітник. Тобто бігати нам не дуже виходить, бо на відміну від Скандинавії, Марта, ти знімаєш? Ні? На відміну від Скандинавії в нас набагато більше сміття, то щоб скандинавець там трошки пробіг, і то він десь на кілометр, на два, на три знайде якусь одну, якийсь один недопалок. Ось як його багато! Туди кісточка якась є. Також песикам, напевно, що не біде. Як багато! Чекому. Ого! Поки що ми збираємо пластик. І папір всякий різний. Потім ми будемо збирати всякі інші штуки. Оце все ми назбирали через декілька півгодини. Різний пластик, картон, пляшки різні. Навіть медвідь якийсь. Так. В процесі збирання сміття наша паличка аж порвалася. Там ми так напевно дуже старанно чарували, так? Так. Чи ти хочеш сказати, що у збережжя довкілля чари не дуже хиляють? Угу. Якщо ти реально насмітив, то відповідно реально треба і поприбирати. Чи по крайній мірі, якщо навіть не ти насмітив, то все рівно маєш натхнення поприбирати. Причому ми збирали всього-навсього за метрів 10 від смітників. Дивно. Чому в когось натхнення було ховати то під ялинки? Пляшечки. У процесі ми намагаємося сортувати. Я не знаю, правда, куди медведя ми відсортуємо. Але скло, пластик і папір стараємося сортувати. Це є контейнер для пластику. Це в нас є жестяні банки, ніби як залізо. Скло ми будемо викидати сюди, в ці контейнери. Бум. Бум. Плогінь. Марта визбирує сміття, яке я лише можу бачити. Є місця, де сміття дуже багато, є сміття, де його мало. Тобто місця. Тут вже, напевно, позбирали якісь хороші люди. Марта, як ти почуваєшся? Добре. Добре? Втомилася? Так, Марта, типу як у нас принцеса.
принцеса довкілля. Що ще раз доказує, що справжні принцеси не сидять собі на горошині чи на золотому унітазі. Сильно. Скло також збираємо. Ну, скло ми, це вже буду я збирати. Ага, маячиться якісь від папірос коробки. Здається, папір швидко зіпсується, тобто швидко розчиниться природою. Але все рівно треба багато років, а для пластику дуже багато років. Ось це в нас така річка, тут люблять. Коли потепліє, багато людей ходить на пікніки, дехто після себе прибирає, дехто навіть ще й за іншим прибирає, дехто залишає. Люди є різні. Рух то життя, Марта, ні? Ну побігли. Отак рухаючись, нагинаючись, ого, піднімаючись, спостерігаючи за тим, що відбувається довкола. Ой, тут же смітники. Я думаю, можна спорожнити кульок. Сюди смітник. Кажи. Збираючи сміття по дорозі у збережжя річки, ми натрапили на шпаків. Я хочу вам розказати віршик Василя Стоса. Збудився врано синій-синій птах, на мокру гілку всівся, і щасливо виспівує на весь колючий світ, що скоро-скоро літо переможе цю весну зберну, і надлетять шили хвости, і кулаки, і зозулі, і ліс здригнеться співом солов'я, почавши течію плавкого літа. Як закликає, як тріпоче він, всім серцем і всіма грудьми вузькими. Виспівує, аж гілка в брест береться і тим шпачиним співом зацвіта. Шпачик? Тікаємо. Ляшка. А тут хтось викинув сам взагалі якийсь пластик навіть цілий. Вот там я багато. Ого, як багато сміття. Раз, два. Пляшку дам, а тобі більше місця, не буде багато місця займати, менше місця займе. Що обережно тут ужина. О,
цей кульок навіть можна використати для ще один кульок для сміття. Давай я його візьму, потім я його туди ще сміття назбираю. І цей кульок також, напевно, якщо він... Ні, оцей, напевно, викидаємо. Він порваний. Все, біжимо далі. Давай. О, дивись, що там пляшки ззаді, в кущах. Тут в нас вийшла якась тернова, терновий кущ. Смітник. Ми знайшли смітник. Отож, туди, туди, туди. І в процесі цього плогінгу ми знайшли і взяли купу сміття, але ще більше залишилось. Тож ми думаємо, що природа подякує нам і вам. Тож спробуйте... Якщо ви будете продовжувати, так? Ну.